Давно я по цій дорозі не їздила. Колись це були справжні поліські джунглі. А тепер кругом вирізаний ліс. Масштаби вирубки просто зашкалюють. Всім привіт! Ось я сьогодні приїхала на коп у глухий-глухий ліс. Але на карті обозначено урочище. І я йду шукати. Вдалих пошуків. Що, я на вірному шляху прийшла на урочище, шукаю його. І знайшла 2 копійки 34-го. Значить, я там, де потрібно. Шукаю далі. Це совет. Це по-любому радянська. Бака заважає шукати. От вона. Монеточка. Це вже будуть пізні совети. Я, певно, її лопатою погнула. 1980 якийсь. Ну що, Барселона? Доволен, что ты бегаешь. Барселона. Только не надо меня лизать. Ну що ж, будемо збиратися на інше місце, на інше урочище. Невеличка лісова річушка, яка бере свій початок із болота неподалік. Це реальна глуш. Реальна. Я не знаю, що я тут можу знайти. Але попитаюся. Ось який камінчик тут. Величезний, може під ним зарити. Зариті скарби. Так, а тут такі канави, рви. Напевно, що тут здобували руду. Тому що урочище тут ще одне. Тут, походу, добували руду. Урочище назва, як назва болота. Іще, Барсик. Іще, давай монетку мені. Ну, почему же это не царская монета? А дай монету! Чому ж це не царська? Не імперіал, наприклад. Така ж сама монета. В тій самій ямці. 94-й рік. Блін, ну чому не щось старіше? Хочу сказати, що місця реально такі моторошні. Собака весь час напружена, весь час прислухається. Ось воно було то це. Урочище Топилово. Немало тут людей втопилося колись. Да, місцевість тут дуже сильно заболочена. Колись була ще більше. Зараз трішки болота повигорали. В цих болотах навіть клюква росла. Там качалки воно. Знову совєти. 2 копійки 61. Ну, тут мені на совєти повезе, особливо на пізні. Тільки що із коріння он там достала. А думала, бачу, такі зелененькі, думаю, монета. Ага, гільза. Ще й на цьому урочищі відкопала номерний гудзик з двадцяткою. Ну, так це мене дуже-дуже-дуже радує. Дає великі шанси. Трішки почистила. І ще такого гудзичка я не бачила. Ну, я зустрічала вже з надписом «Браття Бух». Але там ще така каліграфія. Бух. Ну, супер знахідка.
виявилась стара радянська ложка. А тут в ґрунті деінде трапляється кирпич червоний. Що це нам говорить? Що тут був хуторець. Сьогодні зранку був невеличкий морозець, і деінде лежав сніжок. На прошлих вихідних я насолоджувалась гарною погодою. Я вставлю ті декілька хвилин пройшлого копу, тому що дуже мало знімала. А на тій неділі коп був в дуже гарному місці, неподалік монастиря. Ура! І ще один гудзичок. Школа. Копаємо далі. Ну ось справжня весна прийшла. І так, знахідки за два копа. Що у нас є? Монети різні. Монети Незалежної України. Монети радянські, гудзички. Два гудзички з цифрою 20. Ну і всякий дрібідінь. Ось і все. Збираємося додому. Пока-пока.